12 годин. Шестеро наших астронавтів вирушать на червону планету. Цього разу жити там! Немає гравітації. Це недосліджена територія. Сара. Ми її втратили. Малюк не переживе повернення на Землю. Його серце не витримує сили земного тяжіння. Отже, він залишиться на Марсі. Так. Гарднерові 16, а він бачить за ці роки лише 15 людей. Про мене мало хто чув. Я виріс серед учених. Він знає про Землю. Привіт, Тулса. Коли мені буде 18, я втечу. Я б утік з тобою. Життя проходить повз нього. Відправте його додому. Як мені жити з людьми? Усе таке яскраве. Можна я залишуся? Треба провести тест. Нічого не змінилося. Мені байдуже. Я хочу бути там. Він утік. Обшукайте аеропорти і вокзали. Сам він не виживе. Звідки ми знаємо, що він поїде до неї? Вона єдина, кого він знає на Землі. А він романтик. Привіт, Тулсо. Звідки ти насправді? З Марса. Знаю, звучить дивно, але це так. О! Що це? Просто кінь. Куди ми їдемо? Ти ж хотів побачити світ. Ні, це моє життя. Сівай швидше, злітаємо. Ти найкрасивіша дівчина з усіх, що я бачу. Ти кажеш про це ось так? А треба якось інакше? І сльози катяться по щеках. Я нікому дожить не вникав. Я боявся, що не зможу бути людиною. Але ти мене навчив. Тулсо, а що тобі найбільше подобається на Землі? Ти, Гартнере. Космос між нами. Скоро у кінотеатрах.